Відтепер деякі свійські тварини, а саме велика рогата худоба, свині, вівці, коні та кози підлягають обов'язковій реєстрації у господарствах. Днями Верховна Рада ухвалила відповідний закон, який має забезпечити вітчизняній сільгосппродукції вихід на європейський ринок. За документами, ідентифікація та реєстрація тварин, яких вирощують на фермах та у приватних господарствах, відбуватиметься за рахунок державного бюджету. Втім, хто опікуватиметься цим реєстром, наразі невідомо. Експерти сподіваються, що цей порядок якнайшвидше визначить Кабмін, адже закон набуде чинності вже з 1 січня наступного року. І тоді люди платитимуть штраф за відсутність реєстрації у тварин. Фахівці кажуть, що нововведення важливе для великих господарств, адже дозволить вітчизняній м'ясо-молочній продукції конкурувати на європейських ринках. У свою чергу, звичайним селянам боятися немає чого. Якщо вони вирощують скотину для власних потреб, реєструвати її не треба. Але якщо на продаж без відповідних документів на тварин м'ясо та молоко не прийматимуть. Людей в домашніх господарствах, прежде всего, этот реестр будет пугать тем, что вроде бы как что-то надо платить. Потом их успокоят, что платить не надо, но страх все равно останется. Почему? Потому что государство узнает о количестве, грубо говоря, реализованной продукции. А это вопрос уже налогообложения, к которому индивидуальные хозяйства не привыкли.